вже із теплом, а хто ще мерзне? Доповіді на апаратній нараді у мера. Паркан розбрату, або ж чи доведе владне безвладдя до протестів через банальний паркан? Лікарі закликають до уваги батьків. Цьогоріч маленькі діти цікавіші і не на користь своєму здоров'ю. 95 років вони роблять з молодих людей справжніх професіоналів робітничих професій. Ювілей 26-го Кременчуцького профтехучилища. Мої вітання, шановній громаді, хто бажає дізнатися більше, доєднуйтесь. Ми починаємо обговорювати життя міста за останні дні детально. Найперше, в адмінбудівлі сьогодні відбулася апаратна нарада. Отже, у Кременчуці ще більше 100 будинків залишаються без опалення. Медики тим часом фіксують зростання захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції. І чи будуть врешті виділені кошти на обігрів міських безпритульних? Звіт з апаратної наради Альона Євко. Оселі мешканців ще понад 100 будинків і досі без тепла. Як інформують у мерії, йдеться про багатоповерхівки, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, голови яких з метою заощадження коштів вмикати опалення не поспішають. Що ж до багатоповерхівок, які обслуговують 3 управляючі компанії, то до тепла вони підключені 100%, звітують їх керівники. Натомість до головної адмінбудівлі міста з четверга і по сьогодні надійшло понад 350 скарг від кременчужан, у чиїх квартирах залишаються проблеми із опаленням. Як інформують сьогодні в управлінні з питань надзвичайних ситуацій, містяни продовжують труїтися дикорослими грибами. 21 жовтня до реанімаційного відділення 3-ї міської лікарні госпіталізовано 2 жінок з діагнозом харчове отруєння. Вживали суп із сушеними білими грибами. Стан задовільний. 23 жовтня до реанімаційного відділення 3-ї міської лікарні госпіталізовано ще одну жінку з діагнозом харчове отруєння. Самостійно збирала та готувала гриби. Стан задовільний. Водночас вже головний медик міста додає, в усіх, у тому числі вище зазначених випадках, факт отруєння саме грибами не підтвердився. Всього було 8 звернень від мешканців міста Кременчука, у яких в анамнезі було вживання грибів. Станом на сьогодні жодного офіційного, тобто нами зареєстрованого отруєння грибами не відбулося. У деяких вони вживали гриби, але отруєння такого не було. Там є інші захворювання, хронічні, які були загострені. Фіксують наразі медики і зростання захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції. За останній тиждень до лікарів звернулось 876 хворих. Більшість, а саме 682 – то діти. Вже санітарні лікарі попереджають, у Кременчуці зареєстрували випадок кашлюка. У дитини 2015 року народження, яка не була щеплена відповідно до календаря, щеплена через відмову батьків. Це ще один аргумент на користь того, що ви батьки були уважні щодо імунопрофілактики, інфекційних захворювань, які можуть бути небезпечними для здоров'я дітей. Повідомляють сьогодні санітарні лікарі і про небезпеку ураження сказом. Зокрема, у сусідньому Глобинському районі такий зареєстрували у дикої єнотовидної собаки. Зима не за горами, але про належний обігрів безхатченків міські чиновники і досі не подбали. Тендер на придбання модульного пункту обігріву оголошено, але коштів так досі і не виділили. Про це стало відомо сьогодні на апаратній нараді у мерії. Остаточно не вирішили чиновники і питання, як саме опалюватимуть той новий пункт обігріву. На електроенергію коштів немає, визнає мер. Тож вихід – знову-таки буржуйки. Влада анонсує перевірки, зокрема, власникам квартир, де ніхто не зареєстрований. Чиновники взялися моніторити 2 житлові будинки та нарахували кілька тонн зниклої води, що її, як переконані, саме споживають та витрачають непрописані мешканці. П'ятиповерховий будинок, такий, наприклад, як ми взяли все на гуртожиток по перемогі 8. Із 900 по спожито по лічильнику будинковому 905 кубів. Загальний нарахований згідно показників лічильників 0, тобто немає лічильників нікого. Отримано сплати за 414 кубів, різниця 491 куб становить.
Кількість квартир, яких не зареєстровано жодної особи і немає приладів обліку – 11. У результаті градоначальник нацькував на власників таких осель квартирне управління. А ще у планах влади – звернутися до податківців. Звернемося до органів податкових, чи декларує дана людина підприємницьку діяльність, чи яким чином там все. Подивимося приватизацію, подивимося, які документи надавалися на приватизацію. Можливо, десь помилилося квартирне управління, коли приймало рішення. Або музей, або кафе, або виставковий зал. Це мерія приймає пропозиції, що можна збудувати на місці колишнього кінотеатру «Дніпро». Натомість ідею журналістів про зведення тут театру, саме про це йшла мова свого часу, чиновники не підтримали. Буцімто для розміщення саме театру у парку недостатньо місця. Вони сподівалися, що їх нарешті зігріють, але замість довгоочікуваного тепла оселі кременчужан накрила справжня злива. Пуск опалення для мешканців відразу кількох квартир багатоповерхівки у самісінькому середмісті обернувся масштабним потопом. Поки громада, як могла, рятувала своє майно, в управляючій компанії заспокоювали, буцімто ніхто від подібного не застрахований. Та чи легше від того потерпілим людям? У холодних та затоплених водою оселях жителів Соборної 32/29 побувала наша знімальна група. Ані тепла, ані тепер вже світла, натомість абсолютно усюди вода. Минулу п'ятницю мешканці 7-го під'їзду багатоповерхівки по вулиці Соборній певно запам'ятають надовго. Чекали на початок опалювального сезону. Тож, як то кажуть, будь ласка. Я йду з базару, дохожу до під'їзду, вода з відра летить з крильця, з криші, вся по трубам, вся стіни тече вода. Сусідка з угла говорить, далі отоплення, вже тепло. Поднимаюся у під'їзд, тут плачуть з 60-ї квартири дві дівчатки, в одній два маленьких дитинка, три годика ще, і плачуть голі, стоять, збирають води на три пальці в квартирі. І вони плачуть, пробивають током, ми, каже, не можемо збирати воду. Я з сумками спускаюсь до себе домой, а у мене води так само, все тече у мене. Я перекриваю щочик і біжу тут, не збираю воду. Біжу, дзвоню 1563, народний контроль, чекайте, чекайте, лінія зайнята, відключаються. Дзвоню аварійку, ложуть трубку, дзвоним вже, ніхто не бере. Ось такий вигляд квартира пані Валентини мала вже після понадгодинної нерівної боротьби із потопом. Як тепер долатиме усі ці наслідки пуску тепла, безпорадна жінка навіть не уявляє. З люстри текло. Оце тут текло, оце всю постель затопило, всі курточки, уся дорожка, дивіться, бачите, де співала воду збирати, оце таке. Оце затопило три кімнати, кімната одна, друга і прихожка. І током пробивало, невозможно було збирати воду, розумієте? І кругом, щоб оце такі гроші платити за квартиру, 213, тільки я плачу услуги. А де ті услуги? Ложуть трубку, зайняті всі, нема. Усюди вода, тазики, відра та ганчірки і в оселі поверхом вище. Тепер вони не просто сусіди, а справді сусіди по нещастю. Водопад повністю заліте, як будто би просто з відра взяли і залили з потолка. Текло просто-напросто, як будто би нету ні потолка, нічого, через сіто йде вода і все. Мешканці будинку усі як один переконані. Стільки клопоту мають виключно за вини відповідальних за пуск опалення, які не переконались у надійності системи. Там десь вже перекривають гнила труба, вони включили отоплення і уїхали. От тут, бачите, який шов прорваний. І, по всій відомості, це ж вже остатки напору. По всій відомості, тут напор, ну я не знаю, чому такі одеяла мокрі. Напор був, ну да, воно мокре. Я так розумію, вони ж повинні що зробити? Вони повинні чуть-чуть дати воду в систему, пройти по чердаку, перевірити, все ли хорошо, потім відкривати далі. Я так розумію, я не можу говорити, я не спеціаліст. Він навіть не знав, де це чердак, тому що він почав мене спрашувати, як тут зайти. Те, що у під'їзді проблеми із трубою, не заперечують у свою чергу і в управляючій компанії. Та водночас твердять, подібна ситуація могла статися будь-де. На завтрашній день заплануємо роботи по заміні трубопроводу і віддано крани, де на стояк. Це така дільниця, що коли дивиться візуально, воно вроді ціле при обстеженні. А коли ставиться під тиск 6 кг під теплоносій, воно може спарувати. Від цього ніхто не застрахований. Тепер, можливо, шукати винних будуть гуртом депутати та чиновники. Цей будинок по Соборній, серед іншого, належить до історичної культурної спадщини міста, яка, на жаль, розвалюється на шматки та по цеглинах. Не так давно мешканці багатоповерхівки навіть ходили до мерії та прохали владу
нарешті звернути увагу на їх будинок. До цього часу поважний бомонд так зібратися і не спромігся. Але наразі вже таки доведеться. Історична культурна спадщина, між собою не можуть розібратися представники УЖКХ та представники культури. В одних не вистачає коштів, в інших не вистачає повноважень. Взагалі історія заплутана для мешканців. Вони до мене звернулись. Я звернулась до профільної комісії, з комісією ЖКХ. Нібито комісія визначилась виїзним засіданням. Минуло більше 2 тижнів. Чому немає досі виїзного засідання? Можливо, якби це засідання було вчасно, адже мешканці спрацювали на опередження, цієї ситуації могло б не бути. Тож громада із нетерпінням чекає на своїх слуг народу. А ще рахує збитки від потопу, що їх таки має хтось відшкодовувати. Хто тепер все розмістить? Ось цей весь потоп. Це ж треба все заново робити. Потолки. Хто зробить потолки тепер? Хоча б хоч якісь. Ладно уже, не говорим за евроремонты. Кто это все возместит? А если перебьет где-то проводку, перемкнет, кто это будет делать? Вот реально, тут сейчас надо менять проводку, потому кто? Что ну, било мокро. Мы ну, теперь свои, сами же жильцы будем делать вот это все? Як повідомляє прес-служба міського відділу поліції, вчора, 22 жовтня, у Кременчуцьку міську дитячу лікарню за отруєнням шпиталізовані 2 дівчинки – 13 і 14 років. Їх забрала швидка з вулиці Київської. За попередніми даними, неповнолітні отруїлися алкоголем, змішаним з енергетиком. Обставини пригоди встановлює поліція. 20-річна жінка з Козельщинського району народила дитину просто в автівці. Подружжя не встигло доїхати до Кременчуцького пологового будинку. За повідомленням головного лікаря пологового Ярослава Прокопчука, пуповину перерізали вже лікарі швидкої допомоги, яких встиг таки викликати новоспечений батько. Маля важить 3700 і з ним і з проділею все добре. Таких випадків пологів не у медичному закладі, а деінде за рік налічують приблизно з десяток, повідав нам Ярослав Прокопчук. Минулими вихідними патрульні поліцейські затримали 6 кременчужан з речовинами, схожими на наркотичні. Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції. Так, 21 жовтня інспектори патрульної поліції отримали виклик на вулицю Київську. Заявник повідомив, що там неадекватно себе поводить громадянин. Вже при перевірці у бешкетника виявили пакунок, наповнений рослинною речовиною зеленого кольору. Вже сьогодні, 23 жовтня, патрулюючою вулицею Козацькою, інспектори ближче познайомилися із 41-річною кременчужанкою, яка вже неодноразово потрапляла у поле зору правоохоронців. Поліціянти виявили у громадянки речовини, схожі на наркотичні. Окрім того, патрульні поліцейські затримали ще 3 кременчужан зі схожими рослинними речовинами та в одного виявили ще й ампули з невідомою речовиною. Обставини в усіх випадках з'ясовують слідчо-оперативні групи. Поліцейські ж 1-го відділення поліції Кременчука задокументували протиправну діяльність 29-річного місцевого мешканця, який підозрюється у скоєнні ряду крадіжок з човнових станцій, гаражів та квартири у Крюківському районі. Наразі слідчими доведено причетність фігуранта до понад 10 крадіжок. Речові докази – моторний човен, електроінструменти тощо – вилучено. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Згідно із санкцією цієї статті, за скоєне загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Ідемо далі. Паркан розбрату на 278-му кварталі продовжує перегороджувати шлях до міста мешканцям приватного сектору. Нагадаємо, пристрасті довкола встановленого ОСББ паркану спалахнули ще кілька місяців тому. На початку вересня біля будинку номер 37 побували і кілька депутатів, і начальники міських відділів, і навіть заступник міського голови. Тоді чиновники гучно заявили, якщо мешканці багатоповерхівки не зроблять проходу, паркан взагалі знесуть комунальні служби, бо встановлено його незаконно. Минуло 1,5 місяці, кожного дня люди терплять незручності, а зрушень – жодних, твердить громада приватного сектору, і чекати обіцяного 3 роки аж ніяк не хоче.
Ми не повинні себе почувати меншовартісними, не такими, як усі. У нас є проблема, і ми з нею звернулися, і ніби рішення є, а ніхто чого не хоче робити. І я так розумію, що у владі права рука не знає, що робить ліва. Один другому доручив, той не виконав, той не проконтролював, і так все залишилось на своїх місцях. А в людей накипіло. Вкотре нагадати чиновникам про обіцяне люди вирішили з екранів телевізора та з газетних шпальт. Почувши від посадовців ще кілька місяців тому, що паркан встановлено незаконно, а земля – громади міста, люди вірили, що проблему ліквідують. Але, як то часто буває, слова розійшлися з ділом. Ми просили, щоб це зробили до початку навчального року, тому що в нас є діти, вони ходять у школу, і нам зручно сюди, а зараз діти вертаються то через Кохнівку, то через вулицю Петруся, далеко йти, у темний час неосвітлений. І ми тягнемо те дитятко, тамочко, поза домом, вона не хоче, там темно, плаче, сердиться. Тому що воно маленько, йому не докаже, що тамочко, люди нас не слухають, їм по барабану. Є там світ, немає, там можна ноги повиламувати, там можна взагалі голову звернути. Ну це нікому не треба. Як вони нам тут той раз розказували? Це земля громади, це земля громади. Вони закрили для проїзд для автомобілів. От. Ну для людей можна от эту маленьку фіртку оставити. На нашому квартирі, от тут, от, у нас одна єдинственна аптека. Одна єдинственна. І от люди, поки обійде вона туди, з паличкою до тієї аптеки, до однієї, а скоро буде слизько. Після безрезультатного спілкування з представниками влади місцевої, громада навіть зателефонувала на гарячу лінію до столиці. Там, схоже, зв'язалися з міськрадою, оскільки дали відповідь, що вже є рішення про демонтаж паркану. Але як тепер людям домогтися його виконання? І мені стає питання, навіщо недієздатна влада така у місті? Найкраще в неї виходить ексвиктрати повишати проїзд на маршрутках і на теплоносії. А проблеми простих жителів, які відпрацювали, ось візьміть оцих пенсіонерів, які вони відпрацювали на підприємствах міста, піднімали це місто, будували його, а зараз елементарну проблему ми рішаємо 3 місяці. Законослухняна громада стомилася оббивати пороги чиновників. Як діяти далі, вони просто не знають. Відтак, якщо влада не демонтує паркан, мешканці відразу кількох вулиць приватного сектору готові влаштувати ще один протест, перекривши дорогу. Нам вже набридло звертатися, ходить з протягнутою рукою і просить владу виконати свої прямі обов'язки. Це принизливо для нас. Ми такі люди, як і інші. І наші проблеми повинні вирішуватися більш швидким темпом. Кременчуцькі лікарі б'ють на сполох. У місті почастішали випадки отруєння малечі хімією. Якщо за весь минулий рік до дитячої лікарні з хімічними опіками стравоходу потрапило 17 малюків, то тільки за 9 місяців цього року лікарі врятували здоров'я та життя вже 16 жертвам батьківського недбальства. Суто недогляд батьків вкладає дітвору на лікарняні ліжка, переконаний міський позаштатний лікар-хірург дитячої лікарні. Тож, саме до уваги батьків наш наступний сюжет. Біда в тому, що виробники побутової хімії у гонитві за клієнтом одягають свій товар у надто яскраві та привабливі для малих пізнайок обкладинки. Ще більша біда, що дорослі халатно забувають прибрати подалі від своєї малечі ті спокусливі ззовні і небезпечні всередині пляшки. Або ж власноруч ще й додають небезпеки. Таких прикладів лікар-хірург дитячої лікарні за свою 30-річну кар'єру бачив безліч. У нас був случай, коли перекись водорода, хтось із родителів перелив бутилочку з-під пертусіна. По всій відомості, мама перелила, а мами не було, була бабушка, дитина кашляв. Мама, бабушка дала ребеночку пертусина и выпил перекиси. Хорошо, что перекись не 6%, а 2%. Да, было там ожог первой степени, но все обошлось хорошо. Вот это причина, то, что родители не смотрят за детьми. У нас было такое, мама там наводила маникюр себе на кровати, тут же ребенок ползал, мама отвернулась, а ребенок жидкость для снятия лака употребил. Саме миючі засоби є найбільш небезпечними для малечі, бо містять у собі луги. А вони, потрапляючи до стравоходу, можуть призвести до 3-го, найтяжчого ступеню опіку. От 50 до 70% летальність при 3-й степені, при перфорації пищевода. При 3-й степені, якщо дитина, так сказати, виздоровів
то, конечно, ребенку, потом уже и взрослому человеку, он пожизненно уже будет принимать только жидкую пищу. Пацієнти із третім ступенем опіку у міській дитячій лікарні, на щастя, бувають нечасто. Востаннє такий випадок був років 4 тому, каже лікар. І тоді життя однорічної дитини вдалося врятувати. А от малюків із трохи легшими формами опіку стравоходу, на жаль, чим далі більшає. В основному – то діти від року до 2,5. Тут головна проблема у тім, що малеча ще не може розповісти, що саме проковтнула. А те конче необхідно знати, щоб зрозуміти, як далі діяти. Якщо у вашого малюка з'явилися набряки на губах та слизовій рота, в'ялість, велика слинотеча, піднялася температура, розпочалася блювота, негайно викликайте швидку. А доки та їхатиме, не зволікаючи беріться за промивання шлунку. Звичайною водою або ж молоком. Головне – викликати блювоту. Опісля даємо, так би мовити, протиотруту. І тут, як ми вже зауважували, дуже важливо, щоб дитина показала, що саме вживала. Бо протиотрута для кожної речовини своя. Луги нейтралізують кислотою, кислоту – лугами. Якщо дитина випиває раствори щолочі, то нужно нейтрализовать или лимонной, или уксусной кислотой. Пропорции 1 к 10. Если кислота, например, соляная, серная кислота, обыкновенная пищевая сода. Берем пол чайной ложечки на литр воды, разводим и даем выпить ребенку. Вот. И опять же вызываем рвоту. Это все на догоспитальном этапе. Это до дома это случилось, моментально нужно делать, потому что через 6 часов промывание желудка уже неэффективно. Не менша біда і зі сторонніми предметами, каже лікар. Чого тільки не доводиться діставати з маленьких організмів. На предмети народних тіл, як говориться, ви впереді планети всієї. Во всій Полтавській області менше глотають народні тіла, ніж в Кременчуге. Глотають все. Гвозді, монети, крестики глотають, шурупи, гайки. Бусы, камни вот такие вот большие глотают. Самое опасное, если туда попадет батарейка. Она же кислотосодержащая, то это, конечно, может быть язвочку вызывать и все остальное. То все суто провина дорослих, каже лікар, і шкодує, що для батьків не передбачено кримінальної відповідальності. Ще раз заакцентуємо, у Кременчуці побільшало випадків отруєння малюків побутовою хімією та ковтання тими сторонніх предметів. І то заклик дорослим пильніше слідкувати за своїми чадами. Одна єдина необачність може коштувати вашій дитині здоров'я, а то і життя. Ну і свій 95-й ювілей днями відсвяткував один з найстаріших навчальних закладів у місті – професійно-технічне училище номер 26. Скільки поколінь кременчужан навчалися у ньому, скільки різних епох пережив цей навчальний заклад – про це тільки замислюватися. Проте не зникла така важлива кузня робітничих кадрів з мапи Кременчука. Училище вистояло у роки і перебудови, і незалежності, а нині і поготів, впевнено заявляє про свою нагальність. Тож, як святкували поважний ювілей, чим мають повне право пишатися і що кажуть про робітничі професії у непростому сьогоденні? Дивіться далі. Історія професійно-технічного училища номер 26 розпочалася ще у 1922 році, коли нашому місту знадобилася школа фабрично-заводського учнівства. За свою 95-річну історію училище випустило близько 30 тисяч фахівців робітничих професій. Воно змінювало назви, директорів, пережило евакуацію в роки війни, але не занепадало. Сьогодні всіх згадували і говорили за 95 років, і говорили про те, що це ще юний вік. Але для того, щоб училище таке було юне у такому віці, велика заслуга цих людей, які знаходяться в перших рядах. Це ветерани навчального закладу. Нині училище готує фахівців робітничих професій для підприємств машинобудування, харчової промисловості, сфери послуг. Несприятлива економічна ситуація в країні, звісно, не оминула і навчальний заклад. Абітурієнти останніх 10-15 років більше хотіли стати юристами чи менеджерами, аніж робітниками. Але зараз робітничі професії знову стають затребуваними. Перша перспектива – це робота. Робота на наших підприємствах, підприємствах міста, регіону, країни. Железно на нашому ринку праці, я маю на увазі Кременчук, Кременчуцький район, взагалі Полтавщина, це 65% влаштовується на робочі місця, безпосередньо.
Ці слова підтверджують і присутні на святкуванні як майбутні фахівці, так і роботодавці. Водителі везде нужны. Там уже моя профессия всегда пригодится. На даний час майже 250 випускників працюють на нашому підприємстві. І з кожним годом їх становиться більше і більше. Тож, з нагоди свого такого поважного ювілею, колектив училища та гості приймають вітання у Палаці культури «Кредмаш» від міської, обласної влади, від колег та від міських підприємств. Мені вже давно на пенсію йти, а я ж не можу розстатися з дітьми, тому що їх люблю і я молодію з ними. Люблю дуже свою професію, люблю дітей, люблю наше училище. Представляєте, 36 років. Вам, мабуть, ще у вас на світі не було, коли я в училище прийшла. Тому я дуже люблю. Так доля склалася, що потрапила до ПТУ 26, і ось уже 24 роки працюю в цьому навчальному закладі. Для мене це якраз є сенс життя. Я іноді кажу своїм дітям, що я живу, тому що я бачу, що моя праця, ну це може так буде сказано трошечки пафосно, не знаю, але, ну, можливо, якщо двом, трьом, десятьма дітям я допоможу стати на ноги, допоможу їм, ну, досягти чогось у цьому житті, взагалі направити на правильний шлях, то, мабуть, в цьому вже є сенс життя. Крім привітань і грамот з подяками, училище також отримало кілька цінних подарунків. Один викликав особливу радість. Грамоті ми прилагаємо новий сварочний полуавтомат. Учасники заходу аплодували стоячи, згадуючи про тих випускників училища, які вже стали його історією. Згадали і випускників ПТУ, які нині застосовують свої мирні професії на сході країни. Гордість нашого підприємства – це виновлення автомобілів «Спартан». Такі автомобілі пройшли перешення на сході України, захищають своєю броною наших захисників. І у створенні цього автомобіля брали участь випускників вашого училища. А от наприкінці святкового концерту свою майстерність вже продемонстрували майбутні кухарі ПТУ номер 26. Зі святом вас, учителі та учні легендарного Кременчуцького училища. Ви дійсно славна кузня кадрів. Це вашою майстерністю усі роки зростало та розвивалося місто. Нехай попереду буде ще не один ювілей, а Кременчук і далі пишається вашим високим професіоналізмом. Ось таким на інформацію став наш новинний випуск понеділка. Завтра на вас чекатиме у цій студії моя колега Альона Євко. Наш час, як завжди, 20:40. Не пропустіть. За мить буквально ви дізнаєтеся про погодні умови дня завтрашнього. Я щиро дякую вам за увагу і прощаюся. Нехай щастить. Зустрінемось обов'язково. Вітаю! Синоптики радять одягатися тепліше, адже температура повітря відчутно знизиться. Детальніше про синоптичну картину на день завтрашній дізнаємося просто зараз. На заході країни у Івано-Франківську небо затягнуть хмари. Протягом усього дня дощитиме. Температура повітря на стовпчиках термометра коливатиметься від плюс 5 вночі до плюс 7 вдень. На півночі країни, саме у Чернігові, слід очікувати на хмарну погоду, яка пануватиме протягом усього дня. Опадів синоптики не прогнозують, за вікном від 0 до плюс 4. У Києві буде хмарно, але без опадів. У столиці на термометрі від плюс 1 до плюс 5. За кожним виробом стоїть розкіш, гордість, престиж, заздрість. Вони не затримуються на вітринах, їх як магнітом притягує до успішних людей. В мережі ювелірних салонів «Аскіда» знаються на коштовностях. Не знецінюйте себе іншими. І повернімося до погоди. На півдні, а саме у Одесі, буде хмарно з проясненнями. Дощитиме. Така синоптична картина пануватиме протягом усього дня. Повітря прогріється від плюс 9 до плюс 13. У Луганську завтра синоптики прогнозують хмарний з проясненнями ранок і день. Без опадів на термометрі від плюс 1 до плюс 8.
Яка б пора року не була за вікном, наш організм завжди потребує чистої питної води. В спеціалізованому магазині «Акваторія» найефективніші системи досконалого очищення води для будинку чи квартири. Кваліфіковані консультації та вигідні пропозиції для кожного покупця. «Акваторія» – цінуйте рідних, бережіть їх здоров'я. І знову звернімося до синоптичних прогнозів. У Харкові завтра небо вкриють хмари, але сонце визиратиме. Опадів синоптики не прогнозують, плюс 1 і плюс 6 за вікном. Що ж до синоптичної картини у центрі країни, то у Полтаві завтра слід очікувати на хмарний з проясненнями день. За прогнозами синоптиків, без опадів. На термометрі від плюс 3 до плюс 7. Як би не змінювалась погода, мережа ювелірних магазинів «Султан» не підвищує ціни, а ще й дарує знижки 20%. Купуючи дві прикраси, третю отримайте в подарунок. Також ви можете продати своє срібло за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». Ну і про синоптичні реалії для кременчужан. Від самісінького ранку небо нашого міста вкриють хмари, але будуть і прояснення. Можливий дощ. Що ж до температурних коливань, то їх зафіксуємо у межах позначок від плюс 4 до плюс 8. Вітер східний до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 759 міліметрів ртутного стовпчика. Такою має бути погода на день завтрашній. Бажаю вдалого вам початку робочого тижня і тільки гарного настрою. Побачимось в ефірі!